Прийміть щирі вітання, шановні друзі! Я маю честь ділитися з вами Божим Словом. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – Ісус Христос, наш первосвященник. Я буду звертатися до Біблії, єдиного істинного Божого Слова. Господь Бог, який створив небо та землю, Бог, який створив людей, Господь, який дуже сильно полюбив нас з вами, залишив нам своє слово. Це є інструкція для нашого життя. Біблія як компас, який вказує, куди йти, щоб прийти у добре місце, у добре майбутнє. Біблія відповідає на всі життєві наші запитання. І коли ми досліджуємо Біблію, ми добре робимо, ми на вірному шляху, тому що, знаючи Слово Боже, ми будемо знати, як чинити, як поступати в тому чи в іншому випадку. І давайте ми з вами зараз прочитаємо текст з Божого Слова, Післання до євреїв, 4 розділ з 14-го вірша. Якщо біля вас є Біблія чи Новий Заповіт, будь ласка, відкривайте разом зі мною, і ми будемо разом читати. Слово Боже говорить нам про Ісуса Христа наступне. «Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося і сповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». Біблія говорить нам, що ми маємо первосвященника, і не аби якого, але особливого – Ісуса Христа. Хто такий первосвященник? В Єрусалимському храмі це служитель Божий, старший серед священників. Яке було завдання у первосвященника, поставленого на служіння Богові? Про це говорить нам Післання до євреїв, 5 розділ, 1 вірш. Ось що сказано. «Кожен бо первосвященник, що зміж людей вибирається, настановляється для людей на служіння Богові, щоб приносити дари та жертви за гріхи». У цьому тексті сказано, що кожен первосвященник, який вибирається серед людей і ставиться на служіння перед Богом, має обов'язок приносити дари та жертви за гріхи. Первосвященник за свої гріхи і за гріхи народу приносив жертви перед Богом. Слово Господнє говорить нам, що всі люди згрішили, немає безвинних людей. І відповідно, так як всі грішні, то всі люди винні перед Богом. Люди можуть бути праведними в своїх очах, але Бог зважує серця, і Бог знає таємниці серця, і Бог знає навіть ті речі, ті думки та слова, які ми робили, казали, які ніхто з людей не чув, можливо, і не бачив. І в Божих очах всі люди грішні. І саме тому Господь призначив служби в храмі, священство, і первосвященник ставав перед обличчя Боже, щоб заступатися за народ ізраїльський. Так було за часів Старого Заповіту. Багато інших людей, які не належали до ізраїльського народу, могли долучатися до нього. Ми навіть в Біблії читаємо, що представники різних народів усвідомлювали, що Бог, у якого вірять євреї, є справжній істинний Господь Бог. Біблія говорить нам, що відбувалися в храмі Єрусалимському різні служби. І була особлива частина в храмі – святе святих за завісою, куди тільки один раз на рік мав право зайти первосвященник, щоб там ставати перед обличчя Боже. У тій частині храму знаходився ковчег заповіту. Це такий невеликий дерев'яний ящик, в якому лежали
скрижалі з 10 заповідями, які Бог дав Мойсею на горі. І саме над тим ковчегом Бог з'являвся і промовляв до первосвященника. Первосвященник передавав волю Божу для народу. Ніхто з людей, крім первосвященника, не мав права заходити у ту частину храма, тому що там була особлива присутність Божа. І між Богом та людьми був певний посередник, первосвященник. Але Біблія говорить нам, що самі первосвященники були недосконалими людьми. І кров тварин і птахів, яких приносили в жертву, не могла очистити серця людей. І щороку багато людей приносили різні жертви, але гріх, ці жертви тільки покривали, не очищали людей, ті жертви від їхніх гріхів. Хто такий Ісус Христос? Біблія говорить нам, що Ісус – це Боже ягня, яке було принесене в жертву за гріхи всіх людей. Ісус Христос – це божественна особа, і Бог прийшов в тілі людини. Бог став таким, як ми з вами. І Господь добровільно погодився піти на хрест, на страждання, і Він взяв на себе гріхи всіх нас. Ісус постраждав за наші провини на Голгофі. І своєю кров'ю Він може очищати від усякого гріха. Ісус очищає життя людини, тому що Він віддав себе в жертву за усі наші провини. Коли Ісус Христос помер на Голгофському хресті, то дещо особливе відбулося в Єрусалимському храмі. Я хочу про це прочитати в Євангелії від Матвія, 27 розділ, 51 вірші. Ось що сказано. «І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася». І почали розпадатися скелі. Біблія говорить, що в той момент, коли Ісус Христос помер на Голгофі, завіса в храмі роздерлась надвоє. Це та завіса, яка відділяла Бога від людей. Вхід у святе святих, у особливу присутність Божу, був відкритий. Через Ісуса Христа ми отримали доступ до Отця Небесного. Якщо раніше тільки через певні якісь жертви, якщо раніше через посередників, і то не було такого контакту у людей з Богом, то після того, як Ісус помер, відкрилися небеса. Ісус Христос війшов в небеса зі своєю власною кров'ю. І перед справедливим Богом Ісус заявив, що Він пролив свою кров, щоб очистити, омити гріхи всіх людей. Добра новина для нас сьогодні полягає у тому, що в нас є заступник. В нас перед Богом, як суддею, є адвокат, ім'я Його Ісус Христос. І кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, кожна людина, яка щиро покається у своїх провинах, прийшовши до Христа, отримає прощення, тому що особисто Ісус Христос буде заступатися за нас перед Отцем Небесним. Ісус Христос виправдав нас перед Богом. Іншими словами, після того, як людина отримує прощення гріхів, скориставшись послугою первосвященника Христа. Після цього Бог дивиться на людину як на святу. Не тому, що людина досконалою є, а тому, що всі гріхи були прощені. І ми можемо отримати виправдання перед Отцем Небесним через віру в Господа Ісуса Христа, який є нашим первосвященником. І Господь хоче, щоб ми всі розуміли, для чого первосвященники служили в храмі, і Бог
Бог бажає, щоб всі ми розуміли, що ми маємо Ісуса Христа. І Христос і вдень, і вночі готовий приймати всіх людей, які приходять до Нього для того, щоб отримати допомогу. Для того, щоб скористатися послугою первосвященника, бо на те Ісус і поставлений, щоб приймати звичайних людей, щоб приносити за наші провини жертву. І Він це зробив одного разу 2000 років тому. І Ісус Христос очищає людей від усякого гріха. Яких людей? Тих, які щиро вірять у Нього, і тих людей, які визнають свої провини, приходячи до Нього у покаянні. Наступний момент, який я хотів би сказати. Біблія говорить нам, що первосвященник повинен бути співчутливою людиною. До часів Ісуса Христа були різні священники, різні первосвященники, і добрі, і злі. Але історія говорить нам, що в основному первосвященниками були добрі, співчутливі люди. В Слові Божому у Післанні до євреїв, 4 розділі, 15 вірші сказано, що ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. Інколи нам досить важко в наших життєвих обставинах, в нашій боротьбі з гріхами, з проблемами, з різними спокусами. Диявол тисне на кожну людину, щоб людину осквернити гріхом, щоб відбити людину від Бога, і щоб людина потрапила в пекло, куди йде сам диявол і всі його слуги – демони. Але Слово Боже говорить нам, що Ісус Христос був на нашому місці. Він був точно у такому ж тілі, як і ми з вами. І Він знає, що таке боротьба з різними спокусами. І Він може співчувати нам. Він розуміє нас. У Післанні до євреїв, 5 розділі, 2 вірші сказано, «І щоб міг співчувати недосвідченим та заблудженим, бо й сам він перейнятий слабістю». Ісус Христос має певні характеристики, які повинні були мати первосвященники. Якщо вам важко, у вас боротьба з гріхами, якщо ви хворієте, ви хвилюєтесь за вашу сім'ю, за ваших дітей, ви ще про щось переживаєте, ви маєте розуміти, що Ісус Христос відчуває те, що відчуваєте ви. Ваші почуття – це Божі почуття. Ваші проблеми – це Божі проблеми. Люди, звичайно, можуть віддалятися від Бога або відпихати Бога від себе різними гріхами. Коли недобрі речі люди промовляють, коли гріховні вчинки вони роблять, коли люди допускають гордість у своє серце і інші різні недобрі речі. Все це відштовхує Ісуса Христа від них. І Христос хотів би допомогти таким людям. Але якщо люди повертаються до Бога спиною, якщо люди ігнорують написане в Слові Божому, вони ігнорують Бога і відштовхують Бога, Його охорону і Його благословіння від себе, від свого життя. Але ті люди, які навіть і багато нагрішили, якщо вони йдуть до Бога, і в серці є покаяння, в серці є бажання налагодити стосунки з Богом. До таких людей відкриває своє серце всемогутній Господь Бог. Тому довіряємо Богові всі свої проблеми. Коли ми приходимо в молитві, як важливо Ісусу Христу розповідати про все те, що є в нашому серці, і просити допомоги, тому що Він розуміє нам. Наступне, що я хотів би сказати. Що робити нам, коли ми розуміємо, що є в нас первосвященник, який і гріхи наші може очистити, і первосвященник, який розуміє нас з вами. В священному писанні
Післанні до євреїв, 4 розділі, 16 вірші сказано: «Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». Біблія говорить нам, що ми, усвідомлюючи, що ми маємо первосвященника Ісуса Христа, який не просто приніс в жертву там тварин, він себе приніс в жертву за наші гріхи. Нам потрібно приступати з відвагою до престолу благодаті. Що означає престол благодаті? Це Господь Бог, який сидить на престолі, і його престол названий в Біблії престолом благодаті. Слово «благодать» в перекладі з грецького тексту означає «незаслужена милість». Якби Господь судився з нами по нашим заслугам, нам би важко було. Але Бог повен милості. Господь хоче помилувати нас. І найперша його милість проявляється у тому, що він прощає наші провини, якщо, звичайно, ми каємося і до нього прибігаємо. Але Господь може допомагати в різних обставинах. Бог має силу звільнити людину від будь-якого гріха чи від будь-якої залежності. Немає такої хвороби, яку б не міг би зцілити Ісус Христос. Немає гріхів, які би Христос не міг чи не хотів би простити. Немає таких обставин, які були б сильнішими за Ісуса Христа. У Бога є всяка влада, як на небі, так і на землі. Тим більше в житті кожного з нас. Бог може все змінити. Господь робить чудеса і сьогодні в житті тих людей, які відкривають йому своє серце. І Біблія закликає нас: приступайте до престолу благодаті, щоб отримати допомогу, щоб отримати необхідне, те, чого не вистачає нам. Можливо, ви картаєте себе за те, що ви постійно згрішаєте і у вас немає сили побороти ті чи інші спокуси. Але Бог хоче вам допомогти. Як саме? Читайте Слово Господнє, це по-перше. Воно дає і мудрість, і силу. По-друге, моліться до Бога. Моліться щиро, моліться своїми словами. Відкривайте, виливайте перед Богом свою душу. І просіть у нього сили. Просіть у нього все, чого ви потребуєте. І, звичайно, дуже важливо знайти віруючих людей, якусь християнську общину, церкву, де б ви могли мати спілкування з іншими людьми, які теж Бога люблять і до Бога вони прибігають. І Слово Господнє кличе нас: приступайте до престолу благодаті. Чому так? Тому що інакше ми не зможемо жити праведним життям. Без Божої допомоги і благодаті ми не зможемо потрапити у Небесне Царство. Інколи ми розуміємо, як потрібно поступати, але в нас просто не вистачає сили робити так, як навчає нас Святе Письмо. Тому Господь Бог і хоче, щоб ми постійно черпали силу від Нього. І ще одну важливу річ я хотів би сказати. Біблія говорить нам, що Христос через свої страждання і воскресіння наблизив нас до Бога. І ми маємо особливий статус в Ісусі Христі, якщо ми увірували, покаялися і стали дітьми Божими. Я прочитаю текст з книги «Об'явлення», 1 розділ, 5 та 6 вірші. «Та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів, Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові, Отцеві своєму, тому слава й сила на віки віків. Амінь». У цьому тексті сказано, що Ісус Христос зробив нас царями та священниками Богу. Коли ми, спасення люди, потрапимо у Небесне Царство, в нас там буде особливий статус. Але Господь хоче, щоб ми, які отримали спасіння від Христа і стали дітьми Божими, вже на цій землі виконували функції священників. Нагадаю, що священство
повинно було молитися за людей перед Богом. Тому Бог хоче, щоб і сьогодні ми заступались за інших людей у наших молитвах, просячи у Бога милості на їхнє життя, щоб Бог дав тим людям покаяння, відкрив їхні очі і наблизив їх до себе. Ми не судді, не прокурори, ми більше адвокати маємо бути. Бог проти того, щоб в нашому серці була злість по відношенню до якихось людей. Тому давайте будемо молитися за людей і відкривати їм очі на правду, на Божу правду. Завершуючи своє послання, я хочу задати вам декілька запитань для роздумів. Чи отримали ви спасіння від Ісуса Христа? Чи скористалися ви послухою Христа як первосвященника? Чи маєте ви вічне життя? Чи ви виправдані через жертву Ісуса Христа перед Богом? Хай Господь допоможе вам, хай Бог веде вас, а найголовніше – спасе і прийме вас у своє небесне царство. А ви зі свого боку зробіть те, що чекає від вас Господь. Будьте благословенні!